про що би я хотів поговорити, це час. Це є той час, який кожному з нас даний. Час як одиниця, час як відрізок, час як загальне таке поняття, яке проживає людина. Час, врем'я по-руськи, на російській мові. Я би про це хотів сьогодні поговорити і взагалі, щоб ми зупинилися у своєму житті сьогодні на коротенький час, на деякі минути нашого життя і ще раз, можливо, поставили собі деякі питання, задумалися, взагалі оцінили своє ставлення до часу, зрозуміли, звідки час взявся, для чого він є, які його функції, роль у нашому житті, чи ми сьогодні додержуємося, дотримуємося якихось рамок в часі, чи ми себе обмежуємо часом. Взагалі, як ми сприймаємо час, як для себе. Як я сприймаю його, як я ставлюся до нього, для чого я його використовую. Про це би я хотів сьогодні поговорити. І насамперед, я думаю, було би таким цікавим питання, звідки взявся час. Звідки він взявся, походження часу, хто його задумав. Взагалі, як ви думаєте, по поводу часу, звідки взявся час? Звідки взялося ми привикли там, в нас є такі часи, в когось інші, там пори року, місяці, там рік, два, століття, тисячоліття, звідки це взялося? Хтось заплатив за час гроші, правда? Але я говорю не за годинник, я говорю взагалі за час. І якщо відповідати на це питання, то звідки взявся час, то я думаю, що саме перше треба дивитися на Бога. Треба дивитися на початок Біблії, на створення світу, взагалі звідки він взявся. Звідки взялося таке розуміння, як день, ніч, один день, другий день, третій день. Я думаю, всі согласяться і всі згодні. Якщо читаємо першу главу книги «Буття», то Бог створив світ, відділив тьму від темряву від світла і зробив темряву, а світло світлом. То Бог сказав, це є один день. Був вечір і був ранок, це є один день. І безперечно, я думаю, ніхто не може нічого запропонувати. Бог є той, який породив час, Бог є той, який установив час, Бог є той, який задумав час. І якщо помічаємо, дивлячись від самого початку в Біблію, то у Бога все йде рівно. У Бога все йде по плану, у Бога все йде по часу, тече все своїм порядком. І якщо дивитися на діяння Божі, то ми не можемо побачити в тому якийсь хаос, правда? Ми не можемо побачити, що там день був на півдня і ще більше, або ніч захотіла собі і там стала середня. Були винятки, але це все було веління Боже. Але взагалі час, який установив Бог, людина ним користується по сьогодні і буде користуватися, і це є той час, який Бог подарував людині. І я думаю, час даний для людини для того, щоб людина використовувала його для тої цілі, яку Бог задав людині, правда? Щоб людина, якщо б був цілий час, день, то ми б, я думаю, дуже багато працювали і змучилися, і скоро б помирали люди. А Бог задумав так, щоб людина працювала, є світловий день, правда, і після є ніч, і потрібно спати. І цим хочу сказати, що Бог взагалі дав час людині. Бог дав користуватися людині часом, і до цього хочу прочитати вірш. Всі ми знаємо цей вірш із 89-го псалма, 3-й і 5-й вірш, зачитаю нам. «Прежде, нежели родились гори, і ти образував вселенную, і от века і до века ти Бог. Ибо пред очами твоїми тисячі лет, как день вчорашній, когда он прошел, і як стража в ночі». Бачимо, Бог є поза часом. Бог є той, який дав людині час для користування.
щоб людина користувалася часом, щоб людина жила в тому часі і використовувала його. Тому що, дивіться, для Бога написано один день як тисячу років, і все проходить як день вчорашній. Для Бога це все відрізок, який людина проживає, або скільки існує світ, це є для Бога як для нас вчорашній день. Все проходить для Бога іменно так, а для людини, бачимо, людина є обмежена часом. І друге, про що би я хотів, щоб ми звернули нашу увагу, то коли Бог завів свій народ в ту землю, яку їм подарував, в землю обітувану, то Бог все для них чітко розписав. Бог все чітко їм установив, все розписав по днях, по місяцях, по годинах, коли що повинно відбуватися, коли повинна відбуватися жертва, коли повинен бути такий праздник, коли є новомісяча. І все для Бога, час є дуже важливий. І Бог це хотів донести людині, і сьогодні, я думаю, для нас так само ми повинні дивитися на це з такої сторони, що для Бога є час дуже важливий. І іменно важливий у тому плані, як людина його використовує. Тому що якщо б для Бога було все рівно, як людина використовує час, то Бог би ніколи не писав людині всю, якщо ми читаємо П'ятикнижжя Мойсея, якщо читаємо книгу Числа, Левит, Второзаконня, повторення закону, то ми бачимо, що в цих трьох книгах багато чого прив'язано до часу. Практично всі ті прописи, які Бог давав людині, вони прив'язані до часу, до окремих годин, до окремих пір року. І для Бога дуже важливо, я скажу так і сьогодні, як його народ використовує час, який йому даний. Правда? Для Бога важливо, щоб сьогодні ми були на служінні. Для Бога важливо, як ми використовуємо сьогодні ввечері свій час, або вчора його використовували, для яких цілей. І не є, я думаю, просто так, тому що сьогодні, якщо дивитися на життя наше і на життя інших людей, то ми дуже часто нехтуємо часом. Ми дуже часто його просто пропускаємо. Ми, я скажу таким виразом, ми просто можемо його виливати на землю як воду. Ми його просто можемо так виливати і ніякої користі з того не мати. Просто його втрачати. Але це є, сьогодні хочу сказати, що це є неправильно. Якщо у нас у житті так відбувається, якщо щось подібне відбувається сьогодні у когось в житті, або хтось так ставиться до свого часу, то це є неправильно. Бог це не задумав, Бог не хоче, щоб людина просто так проводила свої дні, свої години, свій час, не зрозуміло для чого, не маючи цілі, це є неправильно. І дивлячися у старий заповіт, дивлячися на народ Божий від самого початку, все було прив'язано до часу. Все було прив'язано до часу і важливо, як людина його використовує. Далі хочу звернути нашу увагу на таку річ, як Бог визначив час для життя людини. Певний період життя, який людина має прожити, правда? І у підтвердження цьому всі ми знаємо також в цьому ж самому Псалмі 89-му. Тут написано, що це молитва Мойсея, чоловіка Божого. Написано, він так молився до Бога і каже: «Дней лет наших 70 лет, а при більшій крепості 80». І з цього ми бачимо, і дивлячися на життя сьогодні, то ми бачимо, що дійсно людина обмежена у своєму існуванні. Людина обмежена в тому, скільки вона прожиє годин, років, місяців сьогодні тут на цій землі. І я думаю, для нас це не є чимось новим, але саме на що хочу звернути увагу, що Бог все-таки поклав певну межу для життя людини. Я взагалі певний період того життя, який ми сьогодні проживаємо. І я скажу, що з того моменту, як людина народжується, то її час, він не збільшується, а він зменшується. Він стає все менше, менше, менше. І коли
людині, я думаю, вже 60-70 років, то людина вже думає, вже скоро вже все, скоро вже кінець, скоро небагато залишилося, правда? Коли ми молоді, я думаю, років 15, 20, 30, 40, навіть, я думаю, людина не так задумовується над цим. Але важливо усвідомлювати і розуміти, чи молодий ти, чи старий, чи тобі 15 років, чи тобі 50, що твій час, він істікає. Твій час, він протікає, він як вода, він проходить, і одно, що не можна, то вернути його. Його не можна повернути і знову його прожити. Це так задумав Бог, і я думаю, це є правильно для того, щоб людина просто так не проводила свої дні, щоб людина просто так не розтрачала свій час, але використовувала його з користю, використовувала його з ціллю. І Бог задумав ціль для людини. Бог не поставив людину на землю, щоб людина просто проживала. Ще одне, що хочу замітити, то є, прочитаю нам такі слова. В твоей книге записано все дни для меня назначенные, когда ни одного из них еще не было. Це слова вже Давида, псалмопівця Давида, який сказав: у твоїй книзі, Боже, записані всі мої дні, коли ще ні одного не було. І це свідчить про те, що кожен день, який ми проживаємо, кожен день, який є в нашому житті, це є подарок від нашого Бога. Ми дуже рідко, я думаю, даруємо, але дуже рідко даруємо взагалі подарунки якісь комусь один одному. Але Бог, я скажу, кожного дня людині дарує подарунок. У Бога нема такого, що Він забуває за людину. У кожної людини все життя Бог пам'ятає про людину. І так само сьогодні про мене і про тебе, про кожного з нас. Сьогодні вранці Бог подарував іще раз нам життя. Бог іще раз дав нам можливість прожити цей сьогоднішній день. І це все не є так просто, це все є задум Божий. До цього ще замічу такі слова. Одного разу Давид також, він, я думаю, він багато взагалі, якщо подивитися на життя Божих людей, які описані у Біблії, в Старому Заповіті, в Псалмах, то дуже, дуже багато можна помітити того, як взагалі люди роздумовували над своїм життям, як взагалі люди ставилися до того часу, який їм подарований, з яким ставленням, з якою відповідальністю, і взагалі, наскільки вони старалися осмислити і зрозуміти той момент, у якому вони живуть. Що, я думаю, часто нам не вистачає. Дивіться, я прочитаю лише такі слова із 38-го псалма. Тут можна багато читати, але я прочитаю лише основні такі вірші. «Я сказав, буду наблюдати за путями моїми, щоби не грішить ні язиком моїм, буду обуздавати уста мої, доколі нечестивої предо мною. Я був нем і безгласен, і молчав даже о добром, і скорбь моя подвіглась. Воспламенілось серце моє во мне, в мислях моїх возгорелся огонь, і я став говорити язиком моїм. Скажи мені, Господи, конец мой, і число дней моїх, какое оно, дабы я знал, какой век мой. Вот ты дал мне дни, как пяди, и век мой, как ничто пред тобою». Так Давид роздумовував над своїм життям, яке йому подаровано. Так Давид ставився, дивіться, написані такі слова: «Воспламенілося серце моє, загорілося моє серце, коли я зрозумів, скільки часу взагалі мені определено. Скільки часу, можливо, мені залишилося, скільки часу, можливо, я ще проживу, або скільки вже я прожив. І це, я скажу, це сьогодні має нас надихати. Це сьогодні має заставляти нас думати, якщо Давид думав над своїм часом, скільки він його прожив і скільки йому залишилося, то так само і ми не є в якомусь такому часі, за який Бог забув. Або ми не є ті люди, яким Бог так само не подарував життя. Ми не є ті люди, яким Бог так само не дав 50 років, чи 60, чи 80, чи 90 прожити.
Бог поставив нас в окремий, определений для нас час. І для нього дуже важливо, як ми цей час проживаємо. Це важливо усвідомлювати, тому що, знаєте, часто ми просто забуваємося, я вже колись таки казав, і ми думаємо, що будемо жити вічно. Тут на землі будемо жити вічно і маємо дуже багато часу. Ми все успіємо, ми все встигнемо, ми все відкладаємо щось, ми все щось переносимо. Ми все думаємо завтра, або через рік, або через місяць, або там мені буде 40, я буду такий, або я буду так робити і так робити. Але насправді все це є обман, все це є самообман, яким часто людина сама себе обманює і просто розтрачує своє життя. І часом, я думаю, ніколи не потрібно нехтувати, тому що рано чи пізно ти не знаєш, коли твій є кінець. Ти не знаєш, дивіться, Давид просто каже такі слова: «Укажи мені, Господи». Йому, навірно, було дуже цікаво. Йому було цікаво, коли прийде його кінець, коли він помре, коли останній день його життя буде використаний і прийде кінець. І це може статися, дорогі друзі, у будь-який час, у будь-який момент з кожним з нас. Тому що всі дні наші, як п'яді, і вік, чи роки, які людина проживає, вони перед Богом є дуже короткими. Для нас, можливо, це багато, але перед Богом це є коротенький час, який кожен з нас використовує. І питання, як ми його використовуємо. До цього хочу сказати, що такий момент, щоб ми розуміли його і пам'ятали, що Бог визначив для людини у період її життя на усе свій час. Якщо ми читаємо, я не буду все перечитувати, але якщо ми читаємо книгу Екклезіаста, проповідника, то ми можемо побачити у 3 главі той час, який Бог определив для різних речей у нашому житті. Є час дитинства, є час юності, є час, коли людина жениться, є час, коли людина живе, є час старості, є час для різних речей. Є час, написано, родитися і час помирати. І цей час, половина цього часу, ми вже пройшли. Час родитися ми вже пройшли, а помирати, я скажу, попереду. І кожна людина від цього нікуди не спрячеться і нікуди не втікне. І тут багато можна читати з цієї книги Екклезіаста, з 3 глави, на що Бог определив час людині, для яких речей. І питання я сьогодні хочу поставити. Сьогодні, якщо ми є на цьому місці, то як ми оцінюємо цей час для нас? Як ми оцінимо, для чого дав Бог нам сьогодні цей час? Я думаю, на це повинен кожен собі відповідати сьогодні, завтра, післязавтра. Я думаю, кожен собі повинен ставити питання, коли я йду в гості, для чого цей час, коли я йду на роботу, для чого цей час, коли я йду в лікарню, коли я йду в похід, коли я йду на працю. Для чого цей час Бог мені дарує? І для чого його потрібно використовувати? Я бажаю, щоб ми дали собі оцінку, щоб ми відповіли собі на питання, кожен, щоб відповів собі на питання, як я використовую сьогодні свій час. Одне, що хочу сказати, можливо, дивне, що людина може собі свій час перебування тут на цій землі в свої дні продовжити. Ви згодні чи ні? Чи може собі людина продовжити час перебування тут на цій землі? Скоротити однозначно, але продовжити. Іменно продовжити. Досить ви вагаєтеся, чи може, чи не може. Може. Знаєте, я прочитав один такий вірш, і хочу його сьогодні прочитати для нас, який, я думаю, повинен бути в нашому розумі. І це є то, що, я думаю, буде давати і дає людині сенс жити.
не просто жити, а жити для Господа, жити з Богом, жити з тим, хто дав тобі то життя. У книзі «Премудрості притчі Соломонових» є такі слова, написані в 9 главі. «Начало мудрості – страх Господень і познання святого разуму. Потому що через мене умножаться дні твої і прибавляться тебе літа житті». Якщо так просто прочитати у перший час, то досить странно звучить, правда? Можливо, странно звучить. Як це я собі можу прибавити літа житті? Як це я можу так жити, що мої літа мого життя, вони продовжаться? Вони не будуть скорочені, але навпаки, вони продовжаться. І, знаєте, я думаю, що лише правильно, тут написано про це досить багато і дуже багато потрібно говорити і думати про ці речі. Начало мудрості є страх Божий. Це є мудрість, це є Божий страх, це є познання святого, це є познання Бога, це є познання Творця, це є пізнання того, хто дав мені життя. Це є, я думаю, осознання того, що Бог дав мені цей день, Бог дав мені цей період, який я проживаю, який я буду проживати. І в цьому періоді, дивіться, що важливо робити? Мати Божий страх і пізнавати Бога, пізнавати святого. І це, тут якби таке правило, така відповідна дія, потому що через мене умножаться дні твої і прибавиться тобі літа житті. Друзі, брати і сестри, я бажаю, щоб ми іменно так використовували свій час. Щоб, знаєте, я сьогодні хочу, щоб кожен зрозумів і, можливо, іменно мої молоді люди, ми дуже часто тратимо свій час на різні непотрібні речі. Ми часто займаємо себе чимось, тим, можливо, що нам не приносить користі. І багато чим можна зайнятися. Багато людей сьогодні, можливо, просто просиджують перед телевізором. Багато людей сьогодні, можливо, просто просиджують перед телефоном. Багато людей, можливо, сьогодні просто говорять непотрібні речі. І цим самим убивають час. Цим самим людина часто, я скажу, може просиджувати перед телефоном в якійсь ігрі або пересиджувати перед телевізором, дивлячись якісь там, не знаю, анонси, якісь там події, якусь політику або якісь новини, може просиджувати багато підказують серіали, багато свого часу. І це, я скажу, це є то, на що людина розтрачує свій час. Це є то, що людина сіє у своє життя. І я бажаю, щоб ми зрозуміли, що це не приносить користі. Це людині не приносить користі. І не продовжує життя, скажу так. І не продовжує життя, а пізнання святого. Я скажу сьогодні для нас доступним язиком, якщо ти цікавишся Божим Словом, якщо ти вникаєш у Боже Слово, якщо ти посвящаєш свій вільний час роздумам над Божим Словом, над вчинками, які зробив Бог, які, можливо, Бог сьогодні робить у моєму і твоєму житті, які взагалі, що відбувається в моєму житті, як говорив Давид. Серце його написано, воно загорілося, розум його не мог зрозуміти, скільки мало часу йому відведено. Я бажаю, щоб ми сьогодні зупинилися над цим і ще раз задумалися і уникнули просто кожен у своє життя, кожен у свій час, як ми його проживаємо. І якщо, я скажу, не якщо, але є у нас погані звички, правда? Є у нас ті моменти, коли ми просто розтрачуємо свій час на непотрібні речі, щоб це ми змінили, щоб це ми відкинули. І Слово Боже, якщо ми посвячуємо свій час Слову Божому, мудрості Божій, яка записана в цій книзі, яку ми читаємо, вивчаємо, це дасть людині життя, це дасть людині справжнє життя,
Це дасть людині розуміння того, для чого я сьогодні тут живу. На кінець хочу прочитати такий знаний нам всім вірш. Часто його згадуємо, часто його багато хто цитує. Апостол Павел писав Ефесянам і говорив такі слова. «Смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем». Далі пише, тому що дні лукава. Я думаю, що дні не лукава, але часто людина сама себе ставить у таку ситуацію. Сама себе людина часто ставить у таку ситуацію, де вона просто розтрачує ті дні ні на що. Я бажаю всім нам занурювати своє життя у Слово Боже, роздумовувати над Словом Божим, наповнювати себе Словом Божим, мудростю Божою. І той час, який ми маємо, тому що нам потрібно і працювати, і відпочивати, і їздити, і працювати кожен на своїй праці, і є в кожного сім'ї, і на все потрібно час, але свій вільний час, який ми часто, можливо, не на ті речі витрачаємо, на які потрібно, щоб ми це перемінили, щоб ми це змінили, і просто началом мудрості, пам'ятали, є страх Господній. І познання святого – то є розум. Бажаю всім нам цього. Амінь.